Неякісний ремонт чи значне навантаження. Покровські дороги комісійно обстежать, аби знайти причину їх поганого стану. Якщо ями утворились з вини підрядника, він лататиме їх власним коштом. Дві нагороди, контузія і десятки врятованих життів. Олександр Лашко, мобілізований у березні 2022-го до лав ЗСУ, повернувся до рідного міста і знову є частиною трудового колективу шахтоуправління «Покровське». У Покровську комісійно визначили кандидата на отримання премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України. Рішення було прийнято одноголосно. Фахівці управління з газопостачання та газифікації знову готові встановлювати абонентам прилади обліку газу. І частину затрат установа бере на себе. У Покровську відсвяткував свою першу річницю сімейний центр. Тут проходять заняття з раннього розвитку, підготовки до школи, ритміки та розтяжки, сенсорної інтеграції та логопедії. Покровчанка латає яму біля свого будинку, бо каже, проїхати тут вже неможливо. Сколько тут дисков я собрала. У ребят бензины тут, машины останавливаются. Выходим, спрашиваем, что, ребят, скат пробили, диск пролетел. Засыпали они щебен, щебен полетел. Я сама зробила, вон белые кирпичи. Это уже третий раз я. Дійсно, стан доріг, попри великий об'єм проведених минулоріч робіт, жахливий. Після відлиги всюди глибокі ями та вибоїни. Навіть там, де кілька місяців тому їх латали. Дороги зараз в поганому стані. Скажіть, будь ласка, чому повилітали латки, які ставили восени? Ми так розуміємо, підрядчики, ви працюєте з тими самими, не нові в нас підрядчики. Чому продовжуєте працювати з ними і яке вирішення проблеми? Пригадаю, минулого року виконали великий обсяг роботи по ремонту дорожнього покриття. У нас працювали декілька підприємців, компанія підприємств, і не тільки з нашого міста. Було проведено прозоро, і усі бажаючі могли брати участь. Були певні побідітелі, переможці, і згідно чинного законодавства вони виконали обсяг роботи. До оцінки якості усіх виконаних дорожніх робіт залучали технічний нагляд. Фахівці давали оцінку зробленому, зокрема щодо якості асфальту, глибини асфальтування, підготовчих робіт. І тільки після цього підписувались акти виконаних робіт і здійснювалась оплата. Дороги в нашому місті дійсно мають негарний вигляд. Ми маємо великий обсяг руйнувань. І я думаю, що усі розуміють, що було б станом на сьогодні, якщо ми б не виконали ту роботу. Змогли б ми сьогодні проїхати по Мирноградському мосту? Вочевидь, ні. Або по вулиці Пушкіна, або по вулиці Прокоф'єва, або по Володимирській, де зараз знаходимося. Заступник начальника Покровської МВА однією з головних причин поганого стану доріг називає збільшення навантаження на автошляхи в кілька разів за останній час. Давайте бути об'єктивними. На яку нагрузку розрахована, наприклад, вулиця Володимирська або вулиця Пушкіна, проїжджаючого транспорту? 8 тонн. Позаду мене стає автівка, яка важить 40 тонн. Таких автівок сьогодні на кожній вулиці велика кількість. Це зерновоз. Він везе зерно. Але що він робить на вулиці Володимирській? Де взагалі заборонений проїзд великовантажної техніки. Значні зауваження має і до якості виконаних ремонтних робіт, які, як бачимо, не витримали і одного гарантійного року. Безумовно, є претензіонна робота, яку ми зараз ведемо з нашими, так би мовити, підрядниками, які виконували роботу у минулому році. У нас є попередня домовленість про те, що якщо роботи мають гарантійний випадок, то в рамках гарантійних зобов'язань усі фірми, які виконували підрядні роботи в межах Покровської громади, а я хочу сказати, що не тільки Покровської громади, тому що роботи в громаді виконувалися, усі роботи в рамках гарантійних зобов'язань будуть виконані.
Данил Проскуренко, котрий з початку лютого очолює житлово-комунальний відділ, нагадує, що у 2023 році ремонти доріг у громаді виконувалися віреним йому відділом та обласною військовою адміністрацією, ямково-картами і на всю ширину дорожньої частини. По місцях, де виконувався ямковий ремонт, створили карти й схеми, за якими і оплачували роботу підряднику. Зараз житлово-комунальним відділом виконується моніторинг всіх доріг, по яким виконувався ремонт. І наноситься на ці схеми ділянки, де з'явилось руйнування дорожнього покриття, яке або було відновлено у 2023 році, або яке було не відновлено. Якщо у випадку ми виявляємо такий випадок, що руйнування трапилось на тій ділянці, яка була виконана в 2023 році, то ми повідомляємо цим підряднику. Після настання відповідних погодних умов на обстеження цих ділянок вийде комісія з фахівців технічного нагляду, фірм-підрядників, обласного департаменту базових галузей промисловості, бо ремонт декількох покровських доріг був делегований їм. Якщо буде виявлена неякісна робота, яка підлягає під гарантійний випадок, то почнеться претензійна робота щодо підрядника і він переробить усе власним коштом. В негарантійних випадках МВА шукатиме фінансування, аби зробити повторний ремонт. Щодо подальшої співпраці з підрядниками, по яким за висновком комісії буде виявлено, що вони неякісно виконали дорожні роботи, то вона під питанням. Але Олексій Стебель зазначає, в будь-якому разі підрядники обираються через систему ProZorro. В минулому році ремонтні роботи по вулиці Володимирській, протяжність якої становить 14 тисяч квадратних метрів, виконував Агропромбуд. Ямково тут відремонтовано 3300 квадратів. Підрядник давав гарантію на 3 роки, але ремонт не витримав і одного. Буде створена комісійна комісія, вийдемо на вулицю, у нас є дефектні акти, акти виконаних робіт, карти схеми, згідно з ними ми пройдемося і виявимо, є недоліки, якщо є недоліки, будемо недоліки свої виконувати по гарантійному случаю. Недоліки є, да, я бачу, ми це устранимо. Но є і вибоїни, які вийшли не по гарантійному случаю, на інших ділянках проїзної частини. Цей підрядник готовий за свій кошт усувати неякісно виконану роботу, якщо вона такою буде комісійно визнана. Зробити це намагатимуться одразу, як тільки дозволять погодні умови. Зараз ми не можемо виконувати ці роботи, так що температурний режим повинен бути не менше 8 градусів суточно і без опадів. Повинна бути суха погода. Поки такої немає, і будемо чекати, як тільки настане стабільна погода, будемо ліквідувати наші недолітки. Чимало питань у мешканців громади і по іншим автошляхам, зокрема методів щодо їх тимчасового покращення. Люди бачать, що закладають цеглою ями на мосту, зокрема червоною цеглою, але вона на глиняній основі, вона швидко розмокає. Чому саме цей матеріал використовуєте, чому не інший? Смотрите, мост Горбатий так званий, це взагалі не наша територія. Роботи по мосту веде залізна дорога. Мост знаходиться у них на балансі. Ми з вами розмовляли восени, нічого не змінилось, нам його ще не передали документально. Роботи по передачі документального мосту на баланс Покровської громади тривають. Це досить складний і довгий процес, тому що куча дозволів, мост має стратегічне значення, куча дозволів потрібно отримати на передачу. Тому роботи на мосту виконали були залізничні дороги, їх ремонтними бригадами. За словами Олексія Стебеля, наразі дороги підтримують у проїзному стані за допомогою доменного шлаку. Однак у такі дощові дні, як останні, цього робити немає сенсу. Міркують і над тим, як уникнути негараздів при майбутніх ремонтах доріг. Вивчаючи досвід минулого року, в кінці року ми вже відійшли від ямкового ремонту. Ми будемо наполягати виконання ремонту не ямково, а на всю ширину проїжджої частини.
Це буде менше завдовжки, але це усунуть можливість потрапляння вологи в тріщини між новим покриттям і старим покриттям. І це, сподіваюся, що зменшить руйнування в наступному. Отож, поки відповідальні служби вирішують, що робити з автошляхами далі і хто винен у їх поганому стані, водіям доводиться віртуозно об'їжджати ями, не забуваючи при цьому про безпекову складову. Олександр Лашко з дружиною і маленькою донечкою прогулюється покровським парком ювілейний. Все як завжди. Поруч рідне місто і найрідніші люди. А майже 2 роки тому життя стало іншим для всіх українців і для Олександра, зокрема. 2 марта поїхав в воєнкомат. 4-го призвали. Зразу були в Мар'їнці, а потім по Лисичанському. Мар'їнка, яку ворог нещадно штурмував, стала місцем першого бойового хрещення. Олександр Шахтар ніколи не працював в теплічних умовах. Важка гірницька праця допомогла бути сильним і на фронті. Там так приїхали. Служивий віддільно, не служивий віддільно. Все, я не служивий, віддільно став там. Говорить, водителя. Я водитель. Все, йди медиком. На своїй автівці Олександр вивозив з позиції поранених побратимів. Він врятував десятки життів наших бійців. Доводилось і по мінному полю їхати, і на позиції під час бою виїжджати. У мене командир завжди якісь такі гарячі точки брав. Я завжди йому говорю, що мені не жалко просто. Говорю, ти просто безотказний, все. Ми їздили і танки, де працювали, і царство небесне, не може тих пацанів, зарвалися. Їздили, весело було. Тепер Олександр носить з собою в шахту турнікет. Раптом щось з кимось станеться. Він майстер зупиняти кровотечу. У Олександра 2 бойові нагороди. Скромно каже, що просто дали. За що не знає, бо нічого такого героїчного він не робив. Я не знаю, за що це, замполіт те саме. Сказав, за гарну службу. Каже, що став більш холоднокровним за місяці служби на нулі. Був випадок, коли танк відпрацював поруч і Олександра засипало в окопі. Отримав контузію. Було й таке, що в бригаді його вже вважали безвісти зниклим. Був в списках безвісти пропавших 4 дні. Не було на зв'язку. Потім ми під Новоєленівкою були. Вийшли нормально. Нашли. Вже під Курахово. Відступили туди Курахово. Сколько там, 18 кілометрів пеше йшли. А за цей час рідні Олександра не знаходили собі місця. Пацани з Черкаса були там всі. Я не пам'ятаю, яка бригада була. І вони вже 2 тижні там знаходилися, і ніхто не мог дозвонитися. Хоча айфони там були у пацанів, то саме. А в мене там обикновений Huawei, по-моєму, був на телефон. Женя дозвонився, і ті як набіжали, продиктували номера телефонів, позвонив, і жені, що живі, здорові. Каже, що війна сниться, а про побратимів думає постійно. Дружина Ольга зізнається, мати такого чоловіка, як її, щастя. Я просто його люблю і все. Я не бачу в ньому недостатків. Він і був для мене героєм. А зараз ще більше, звісно. У Олі зараз на фронті старший син, а Олександра минулого року звільнили в запас. Він батько 3 дітей, тому зараз працює в шахтоуправлінні Покровське. Каже, якби не Ольга з Діаною, він би не повернувся до мирної професії. Директор дитячо-юнацької спортивної школи, тренер-викладач з регбі вищої категорії, майстер спорту України з регбі та регбі-ліг, член національної збірної України, суддя національної категорії, головний тренер юніорської збірної України з регбі-ліг. Все це про одну людину – Ігоря Юркіна. Його кандидатуру управління сім'ї, молоді та спорту висуває на здобуття премії Кабінету міністрів України. Завжди ми підводимо підсумки роботи управління там наприкінці року. Тобто ми маємо інформацію за кожного нашого спортсмена, за кожного нашого керівника. І тому у нас не виникло додаткових якихось питань для того, щоб подати кандидатуру Ігоря Олександровича Юркіна на премію Кабінету міністрів. Я вважаю, що він заслуговує на цю премію. Досить багато він зробив не тільки для розвитку спорту та популяризації спорту в громаді, але й знаходить можливості для того, щоб працювати на життєзабезпечення громади.
У вересні 2022-го юніорська збірна команди України під керівництвом Ігоря Юркіна на чемпіонаті Європи посіла четверте місце з регбі-ліг серед юніорів до 19 років, обігравши збірні Італії, Сербії та Ірландії. У 2023-му збірні команди області під його керівництвом вибороли 4 комплекти медалей у чемпіонатах України з регбі та регбі-ліг. За підсумками ігрового сезону минулого року, пан Ігор отримав звання майстра спорту України з регбі. Крім того, видав збірку правил з усіх різновидів регбі-ліг. І всю цю роботу йому вдається поєднувати з волонтерською діяльністю. Ігор Юркін входить до гуманітарного штабу Покровської МВА. Ця людина дійсно займається не тільки розвитком спорту, він допомагає розбудові міста. Зараз ми живемо в війні, повномасштабному вторгненні, ми потерпаємо від обстрілів, нам надходять гуманітарні вантажі, які підтримують наші населення. І ми бачимо, що ця людина не байдужа саме до містян, тому що він завжди допомагає людям і в розборі завалів, і в розвантаженні гуманітарної допомоги і доставки цієї допомоги до людей. Ну, дуже багато досягнень, не тільки спортивних. Вважаю, що нагорода знайде свого переможця, він дійсно достойний кандидат. На засіданні міської комісії щодо визначення кандидатури на здобуття премії Кабміну за особливі досягнення молоді у розбудові України усі одноголосно проголосували за кандидатуру Ігоря Юркіна. Нині усі споживачі приватного сектору Покровська мають газові лічильники, а от в багатоквартирних будинках близько 35% помешкань без них. І нещодавно місцевому управлінню з газопостачання, яке з листопада очолює Володимир Шаповал, вдалося відновити роботу з встановлення приладів обліку в багатоповерхівках. Лічильник можуть встановити споживачі за власний рахунок. Також ми встановлюємо лічильники за рахунок відповідної інвестиційної програми, яка затверджена НКРЕ. І цю роботу ми відновили, ми вже поставили близько 200 лічильників. З того часу, коли відновився газопостачання в місті Покровськ, після відключення в зв'язку з бойовими діями, ми всі знаємо. І наразі ця робота проводиться щоденно. Якщо раніше встановлення газових лічильників було практично за рахунок управління, то нині споживачі частково доплачують. Причина в тому, що інвестиційна програма була затверджена 4 роки тому. І за цей час матеріали та роботи здорожчали. В середньому коштами програми покривається 60% вартості встановлення лічильника. При обрахунку споживача, в залежності від місця встановлення, кількості газових труб, метраж, вартості лічильника, споживач частково доплачує в управління через касу, безготівковий рахунок, 2000, можливо, чуть менше, можливо, чуть більше. Але є такі квартири, де невелика, маленька квартира, кухня, невеликий метраж, то практично всі затрати лягають на управління газогосподарства, і ми роботи виконуємо практично безкоштовно. Заявку на встановлення лічильника до обонвідділу управління має подати власник квартири. При потребі фахівці виїжджають для визначення місця установки приладу обліку, роблять креслення, обрахунки. Паралельно діє програма з повірки газових лічильників. Ця процедура обов'язкова раз на 8 років і безкоштовна для споживачів. Спеціалісти наші виїжджають до споживача, знімають лічильник, який в нього стоїть, ставлять наш обмінний фонд в лабораторію, лабораторія перевіряє лічильник, якщо він відповідає технічним вимогам, відповідне заключення, і ми ставимо споживачу його лічильник. Якщо споживача відповідно до показників лабораторії лічильник забракований по якимось параметрам, виконується оформлення документів, пишеться відповідний акт, ми приїжджаємо до споживача і ставимо наш лічильник. Тут взагалі споживач взагалі нічого не платить. Наразі споживачі сплачують за сам газ і окремо за його розподіл. І діє правило, що за доставку газу треба платити навіть у випадку тимчасової відсутності вдома, коли по лічильнику нічого не споживав. Якщо людина не проживає і навіть якщо вони відключені, вона не платить за використання, тому що вона не використовує, але за доставку газу, за розподіл газу, вона сплачує по мінімальному тарифу, можна уточнити в нашому обонвідділі безпосередньо по особистому рахунку, скільки потрібно сплачувати. Це робиться для того, щоб людина в будь-який момент приїхала, відкрила
газовий кран і користувалися. Кошти, сплачені за розподіл газу – це фінансування усіх робіт, які виконують спеціалісти управління. А крім звичних обов'язків, нині газовики постійно долучаються і до відновлення мереж після обстрілів. Нерідко під удари потрапляють і дільниці підприємства. В управлінні є кадрова проблема, бо значна частина спеціалістів евакуювалась. Не вистачає нині водіїв, контролерів, слюсарів. Отож, тут будуть раді бачити нових фахівців. А ще рік тому, пригадує Юлія Соловйова, тут була звичайна гральна кімната для дітлахів. Створити її пані Юлія вирішила для свого сина, якому було нудно сидіти вдома. І крок за кроком заклад перетворився на справжній сімейний центр, який відвідує близько 60 дітей. Найменші вихованці ще не має 2 років, найстаршому – 11. На сьогодні у нас функціонує вже 3 кабінети. Проходять заняття з раннього розвитку, підготовка до школи, ритміка та розтяжка, сенсорна інтеграція, майстер-класи, заняття з логопедом-дефектологом та багато інших напрямків. Діти, яким так бракує живого спілкування, охоче приходять до центру. Тут вони мають можливість і навчитись чомусь новому, і погратись з друзями. Мені просто подобається то, що тут є мої друзі, то, що я возле мене завжди, вона завжди мене підтримує. Руслана Анатоліна мене підтримує, всі мене одразу підтримують. Я думаю, одразу мені тут понравилось. Мені подобається тут грати, і тому що у мене є дуже багато друзів. Я допомагаю мамі в садикі. Мені подобається сидіти з дітьми і допомагати дітям. У мене дочки 5, сину 6. Це дуже важливо. Підготовку до школи. Це учитель у нас від Бога. Спасибо нам, що нам повідомили. Повезло у нас Соловьева Юлія Ігорівна, вона великолепна. У мене ребенок чуть-чуть не такий, як всі, і вона його піднімає з нуля. Дошкільну підготовку в центрі відвідують 7 учнів. У дітей є друковані зошити, вони вже звикли до режиму і успішно засвоюють програму. Кожен день з 9 до 2 ми ведемо 5 уроків. Це читання, письмо, математика, англійська мова. І один предмет міняється. Це мистецтво, ми малюємо, ліпимо, конструюємо, риторика, фінансова грамотність і етика. Це такі корисні предмети, які теж потрібно вивчати. Користується популярністю і гурток з ритміки та розтяжки. Тут займається 10 малюків. У нас дітки від 2,5 до 5 років. Це такі як перші танці діточок, така база. Вони ще маленькі, тому в нас все проходить в ігровій формі. Дуже багато ігор, конкурсів, так, щоб їх зацікавити на занятті. А ось логопединя центру Інна Васічкіна відзначає, зараз багато діток, які потребують саме логопедичного супроводу. Де війна і дітки, як правило, регресують, тому багато достатньо діток наразі потребують логопедичної допомоги. В основному заняття проводяться в групах та індивідуально. В групах підбираються за мовленнєвими дефектами, у групі перебувають 3-4 дитинки, а і також заняття проводяться індивідуально. Центр відвідують не лише місцеві мешканці, а й жителі Новоекономічного, Селидового, Добропілля, Родинського, інших куточків Покровського району. Також тут проводять заняття і для особливих дітей. У нашому центрі мають можливість займатися не тільки нормотипові дітки, але ще і особливі дітки. Це дітки з аутизмом, затримка мовленнєвого розвитку, затримка психоемоційного розвитку, синдром дефіциту уваги та гіперактивності, якщо є пропріоцептивна дисфункція, вестибулярна дисфункція та інше. Тобто не лише нормотипові, але ще й особливі дітки. Впродовж року керівництво центру підтримувала родина і колектив, за що пані Юлія безмежно вдячна. І перший день народження, як і годиться, відсвяткували всі разом з аніматорами, розважальною програмою і солодкими подарунками.